Якщо порівняти цей візерунок і ось цей на віддаленні, то ну, мені здається, що нам все-таки вдалося. Вікторія Кривоніс показує музейне фото Степана Бандери у вишиванці. Вона разом з Тетяною Зес та Ольгою Лелик створили вишиванку за взірцем тої, яку носив Степан Бандера, та подарували її головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. Вікторія розповідає, долучитися до проєкту їй запропонувала подруга Тетяна Зес. Ця жінка вирішила зробити проєкт «Вишивка в одязі видатних українців, співпрацюючи з музеями України». І вона відтворювала сорочки Рильського, Франка, ну, дуже багато насправді. І для її проєктів я малювала схеми. І одного разу вона мені сказала: «Віка, давай зробимо сорочку Степана Бандери». Сорочку назвали «Бандерівкою». В оригіналі вона чорно-біла. Спеціально для Валерія Залужного створили варіант у стилі мілітарі у зеленому кольорі, розповідає Вікторія Кривоніс. Над схемою жінка працювала 2 тижні. Для її розробки використала спеціальну програму. Кожен стібок, каже, промальовує вручну. Відтворюючи оцю схему, зупинилися на тому, що вона не є повністю хрестикова, а хрестик з лиштвою. От навіть відшиваючи, шукали різні музейні зразки. І тут же також є зразок відшитий Олександрою Демчук. Вже по моїх схемах, коли намагалися відтворювати, і побачили, що якщо от віддаляти цей візерунок, то він буде максимально схожий на те, що ми бачимо на світлині. Вікторія каже, спробували 9 варіантів, перш ніж перенести вишивку на полотно. Цю сорочку вишивала для Залужного наша коліжанка зі Львова, вишивальниця, майстриня Оля Лелик. Тетяна Зес, як авторка проєкту, зшила цю сорочку. Сорочку головнокомандувачу передали волонтери. Коли з'явилось на кінець фото, де він тримає цю сорочку, це насправді було так, аж до мурашок по шкірі, це було дуже приємно, що йому сподобалось. Від імені Бандери москалі трясуться вже скільки? Століття майже. Я хочу, щоб від імені Залужного, щоб вони трусились тисячоліття. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.